Gesù nell'orto degli ulivi. Settimана, Слава дичево, Ісусу оперта, Христу! Вітаємо вас на телебаченні віковічного слова, шановні наші телеглядачі. З вами сьогодні у студії брат Андрій. І радіємо, що сьогодні ще один раз зможемо молитися разом з святішим отцем папою Франциском. Отже, це третій тиждень звичайного тижня. Завершується тиждень, ця октава молитви за єдність християн, яка розпочалась минулого тижня. Ми молилися цілий тиждень про єдність, тому що стільки є різних було, стільки непорозумінь. Зараз намагаються всі конфесії якось йти один на зустріч іншому. Направду читав недавно одну статтю з Туркменістану, де отець Анджей Мадий описує, як вони, власне, є ця молитва, зустріч з іншими конфесіями у цій землі, у Туркменістані, де є більшість, це є мусульман. І отже, там, направду, на цій землі місійній, там вони зустрічаються і моляться про єдність. Там вони відчувають той дух, скажімо, Ісуса посеред них, який допомагає, це місце допомагає їм молитися разом. Тому що так є багато потреби, є багато проблем, труднощів у світі, а ми, як християни, то маємо долучатися до цього, до миру, в молитві і практично. Зараз, за декілька хвилин, ми почуємо папу Франциска, який буде сьогодні розважати над Євангелієм з дня. Папа si affaccia, lo ascoltiamo insieme. Cari fratelli e sorelle. Дорогі брати і сестри. Buongiorno. Доброго дня. L'odierna pagina evangelica. Сьогоднішня сторінка Євангелія розповідає початок проповідування Ісуса в Галілеї. Він залишає Назарет. Це село в горах і зупиняється в Капернаумі. Дуже відомий, дуже важливий центр біля моря, де в великій кількості проживали погане. Це був теж пункт перехресний між Медитеранійським морем і іншим. Цей вибір вказує, що вибрані його для його проповідей не є тільки його співвітчизники, але всі ті, які приходять в це галілейське місто, багатонаціональне. E religiosamente impura, perché era piena di pagani. Ця земля Галілеї була замешкана іммігрантами і поганами. І там не зберігалося багато традицій, але звідти і звідти розповсюджується це світло, над яким ми розважали в минулій неділі. Світло Христа. Воно розповсюджується звідти, з цієї периферії. Це повідомлення Ісусова, воно відображає це проголошення Івана Баптиста, не встановлення нової влади політичної, але здійснення цієї єдності між Господом і його народом. Цей момент справедливості миру для того, щоб стиснути цей
договір між Господом і між людьми. Важливо навернутися не тільки поміняти свій стиль життя, але і цей стиль думання. Не йдеться про те, щоб змінити якісь свої привички. Але те, що було між Ісусом і Іоанном Баптистом, це був метод. Ісус вибирає цей метод переміщення. Він йде на зустріч до людей, не чекає, щоб люди приходили до нього. Ісус завжди є у дорозі. A contatto con la folla, in particolare con i pescatori. Він зустрічається з різними людьми, особливий спосіб з рибалками. Там він не тільки проголошує, що прийде Царство Небесне, але і проголошує в цьому місце, в цьому місцевості. Він зустрічає і кличе Симона, Петра, Йоанна, Андрія. І каже, йдіть за мною і будете ви рибалками людей. Покликання їх знаходить під час їхньої праці. Господь не підходить до нас, не кличе нас в якийсь екстраординарний момент, але в звичайному житті нашому приходить. І там ми маємо шукати Господа. І там Він нам відкривається. Він нам дає відчувати Його любов у нашому серці. І в цьому діалозі, в повсякденному житті, міняється наше серце. La risposta dei quattro pescatori è immediata e pronta. Цих рибалок, вона швидка і незаперечна. Вони зразу залишили все і пішли за ним. Ми знаємо, що деякі з них були наслідниками Йоанна Хрестителя, але вони добре навчилися і після того змогли наслідувати Ісуса. Ми сьогодні, християни сьогоднішнього дня, маємо цю радість проголошувати і свідчити нашу віру, тому що було це перше свідчення, тому що були ці люди покірні і відважні, які відповіли на покликання Ісуса на березі цього озера, на цій землі, якій неможливо було навіть подумати, сталася перша спільнота наслідників, послідовників Ісуса, що в нас теж збуджує це бажання нести це слово і лагідність Ісуса в будь-який контекст, навіть там, де є якийсь супротив. Нести Слово Боже до всій периферії, усі місцевості, де проживають люди, щоб сіяти ці Євангелія, щоб воно дало плоди пізніше спасіння. Ми маємо відповідати з радістю на заклик Господа, для того, щоб докладатися до поширення Царства Божого на землі. Ангел Господній. Санта Марія, Матер Дей, ора про нобіс пекаторібус, нук ек ін ора мортіс ностре. Амен. Ecce ancilla Domini. Fiat mii secundum verbum tuum. Ave Maria, grazia plena, Dominus tecum. Benedicta tui mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Et verbum caro factum est. Et habitavit in nobis. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ora pro nobis, Santa Dei Genitrix. Ut dignificiamur promissionibus Christi.
Grazie in tua in questo mutomine mentibus nostri si infunde, ut che angelo annunziante Cristi fili tua incarnazione coniovim, per passione meius et crucem, a resurrectionis gloriam perducamur, per eunde in Christum Dominum nostrum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Pro fidelibus defuntis, requiem aeternam dona eis Domine. Et lux perpetua luceris. Requiescant in pace. Amen. Sit nomen Domini benedictum. Et hoc nunc et usque in saeculum. Aiutorium nostrum in nomine Domini. Qui fecit caelum et terram. Benedicat vos, omnipotens Deus, Pater, et Filius, et Spiritus Sanctus. Amen. Cari fratelli e sorelle, frate e sestre, siamo nella settimana di preghiera ми per l'unità ще знаходимося в цьому тижні молитви Quest'anno за єдність між християнами. В цьому році це є тема, яку ми взяли від святого Павла, який вказує нам шлях, який ми маємо наслідувати. І каже так, любов Ісуса підштовхує нас до примирення. Наступну середу ми закінчимо цей тиждень молитви, молячись вечірню молитву Собору Святого Павла, що за мурами, де ми будуть присутні теж брати і сестри з різних конфесій, які знаходяться у Римі. Я запрошую вас, будьте постійні у цій молитві за єдність, щоб це бажання Ісуса, яке було, щоб всі були одні, одне в Бозі. Минулі дні землетрус і сильний снігопад поставив до важкого випробування так багатьох наших братів і сестер Центральної Італії, особливий спосіб Абруццо, Марки і Лаціо. Я є близький до цих людей у молитві і до цих родин, які мали загиблих серед їхніх рідних і близьких. Заохочую всіх тих, які з їхньою щедрістю працюють у цих справах рятування, допомоги, і теж всі церкви локальні, ті, які допомагають у труднощах. Дякую вам за цю близькість, за вашу працю, за вашу допомогу конкретну, яку ви несете. Дякую. І запрошую вас молитися Запрошую молитися вас разом до Пречистої Діви за ці жертви і теж за тих, які з великою відданістю віддають своє життя, щоб допомогти цим людям. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас, грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Nell'estremo oriente на далекому сході і в різних частинах світу мільйони жінок і чоловіків готуються до
28 січня до Нового року місячного. Мій заклик – це вітаю всіх цих людей і бажаю, щоб одні від інших навчилися спілкуватися і допомагати одні одним в цей особливий спосіб без інтересу, щоб в їхніх родинах, в ваших родинах ви пропагували любов одні до одних, яка би розходилась на все суспільство. Я вітаю паломників з Риму і з різних частин Італії, світу. В особливий спосіб я вітаю молодь з Панами і студентів з інститутів Дієго Санчес з Талавера де ла Рейна. Saluto i soci dell'Unione Cattolica Insegnanti, Dirigenti, спільноті educatori e formatori, вчителів католицьких і форматорів, які закінчили 25-й конгрес національний, і бажаю їм цей плідну працю, співпраці з родинами, в особливий спосіб, хай вони співпрацюють, бажаю їм з сім'ями. І всім бажаю гарної неділі. Будь ласка, прошу вас, не забувайте молитися за мене. Смачного вам обіду і щасливо. Ці слова папи завжди на завершення побажання, звичайні такі, але так піднімають настрій, так додають нам Noi бажання продовжувати la di proclamare e testimoniare la nostra fede, perché c'è stato наше життя. Ми християни, маємо таку привілегію і радість проголошувати те Слово Боже, яке ми слухаємо, яке ми отримали. І цей заклик, маємо відповідати на заклик Ісуса, наслідувати Його, проголошувати це Слово іншим, ті, які ще не знають Його. Сьогодні Папа розважав над Євангелієм з дня з Матея. Теж папа просив, запрошував молитися про єдність всіх християн, яке закінчиться цей тиждень у середу в базиліці Святого Павла поза мурами, де в вечірній молитві будуть зібрані різні брати і сестри з різних конфесій, які проживають у Римі. І теж папа просив молитися за всі жертви, які були від снігопаду сильного в центральній Італії, теж від землетрусів. Молитися просив папа за цих людей, допомагати їм.